Цієї ночі були атаковані об'єкти російських складів, арсеналів, де зберігаються снаряди, зокрема і північно-корейські. Йде мова про Брянську область, про місто Карачево, біля якого розташований великий 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Генштабу Російської Федерації. Там ми бачимо просто вогненний гриб, який піднімається над горизонтом. Це наслідки удару чимось. Ми не знаємо точно, чим саме. Можливо, це безпілотники. Принаймні, про це повідомляє місцевий губернатор Брянщини Богомаз. Він каже, що безпілотники атакували цей арсенал і намагаються там росіяни відбивати цю атаку. Є також повідомлення в російських телеграм-каналах, що ракети прилетіли. Ну, якщо ракети, то, ймовірно, це атакамси. Зона досяжності цілком реальна для таких ракет. І от 114 кілометрів відділяє цей об'єкт, цей арсенал грав біля Карачева у Брянській області від українського кордону, від української території. Атакамси, як ми знаємо, можуть летіти на декілька сотень кілометрів. От Джозеп Борель, зокрема представник Європейського Союзу з питань безпеки і міжнародної політики, учора офіційно прокоментував, що за його інформацією Сполучені Штати надали Україні дозвіл завдавати ударів у глиб Росії атакамсами на дистанцію приблизно до 300 кілометрів. Так, на 300 кілометрів можемо ми бити по російських мілітарних об'єктах. От такі арсенали, очевидно, є у списку цілей для атакамсів, для ракет «Шторм Шедов» або ж «Скальп». Але наразі ми підтвердження не маємо. Дрони це були чи ракети «Атакамс». Попередня атака по Карачеву відбувалася саме безпілотниками, дронами. І здійснена вона була на початку жовтня, 9 жовтня. Тоді теж там була така світломузика на горизонті. Не все палало, детонувало і блимало, створюючи цікаві світлові ефекти для місцевих мешканців. Тобто цей арсенал вже двічі, щонайменше, успішно було атаковано. Питання лише чим? З боку Росії несеться істерика. Захарова там уже заявила від імені російського уряду, що це новий рівень ескалації, новий рівень конфлікту. Відповідь Росії буде відчутною, як завжди росіяни не кажуть якою. За такі удари висловилися, зокрема, європейські лідери і політики, зокрема, Жозеп Борель, як ми знаємо, вже заявив, що дозвіл Україна отримала на дальність до 300 кілометрів. Каже, це небагато, можна було би і більше, каже європейський ключовий чиновник і посадовець. Ну, але таке вже рішення адміністрації Джо Байдена. Добре, що це рішення взагалі з'явилося. За такі удари по Росії також висловився і президент Франції Еммануель Макрон у кулуарах саміту G20, Великої Двадцятки. У Бразилії проходить цей саміт, нагадаю. Еммануель Макрон прокоментував якраз новини про дозвіл США завдавати Україні ударів далекобійним західним озброєнням по російській території. Каже, що це рішення правильне абсолютно. Франція давно наполягала і нагадувала про те, що Україні потрібно такий дозвіл надати. Росія єдина держава, яка прийняла ескалаційні рішення у цій ситуації. І саме цей розрив і призвів до рішення США. Тобто Росія займається ескалацією, Захід наздоганяє цю ситуацію і намагається реагувати, хоч і запізніло, каже Макрон. І, в принципі, з такою точкою зору не треба погодитися, хоча, ну, бажано було б, ми б усі хотіли, аби саме країни розвиненого Заходу, цивілізованого, заволоділи ініціативою у цьому конфлікті з Росією, поставили агресора на місце. Проти, звичайно, що проти таких ударів по Росії виступили ті європейські в лапках політики, які із Росією намагаються вибудовувати свої окремі стосунки. Це, зокрема, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який записав на цю тему окреме відеозвернення, де назвав дозвіл на удари по цілях у Росії безпрецедентною ескалацією напруженості і заявив, що в такий спосіб президент Байден, власне, санкціонував використання атакамсів із чіткою метою повністю зірвати або затягнути мирні переговори. Невідомо, які мирні переговори Словаччина з Росією веде і до чого тут Фіцо до мирних переговорів. Але от така точка зору словацького прем'єр-міністра. Ну і міністр закордонних справ уряді Орбана в Угорщині Петер Сєрто із подібними тезами теж уже виступив.